Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні є 5 із 5 депутатів членів комісії, бо є засідання Конституційної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. В роботі нашої комісії беруть участь перший заступник голови ради Поліщук Юрій Петрович, а також представники виконавчого апарату обласної ради. На всім попередньо був розісланий порядок денний комісії. Виноситься на розгляд одне питання про директора Нововолинського наукового ліцею. Інформує... І друге питання різне. Чи будуть доповнення пропозицій до порядку денного? Немає. Тому пропоную запропонований порядок денний взяти за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно рішення приймано. Отже, переходимо до розгляду питання. Про директора Нововолинського наукового ліцею інформує Кузіна Анна Степанівна. Чи Михайло Юрійович? Чи є Михайло Юрійович? Імбаровський Михайло Юрійович, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності, територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності. Прошу. Готуємо Юрій Петрович, власне, в закінчення 422 року контракту, дію контракту з директором наукового ліцею Нововолинського. Дві комунальна новина, відповідно, аналізуючи роботу як керівника, відповідно до закону України про наше положення, про порядок призначення позиційної міської посади керівників, а також про закон про місцеве самоврядування, апарат обласної ради, і пропонуємо продовжити контракт з керівником на 4 роки. І просимо вашої підтримки. Дякую. Чи будуть запитання? Рекомендувати голові продовжити, будь ласка, контракт. Подаємо питання. Шкода, що немає самого кандидата. Це не кандидат, це діючий директор, я знаю. Я можу додати, так? Особисто я була в цьому закладі досить нещодавно, і ви знаєте, мене здивувала та запальна її запальне бажання до роботи, виконано за 2 роки, напевно, тої роботи, якої не робилося років 7, а то 10. Тобто вона вкладає всю свою, весь свій ентузіазм, всю свою силу, все своє. Якби бажання до цього закладу, там зроблена вже повністю учительська, є, ну, така, знаєте, суперова, така оновлена, ну, я дуже задоволена. Дуже багато є ще в неї бажань, які вона хоче втілити в життя щодо цього даного закладу. І я думаю, що за ці 4 роки вона обов'язково це все втілить, що вона бажає. Тому я пропоную членам комісії підтримати даний проєкт рішення, і нехай людина працює, бо вона цього хоче. А якщо людина хоче працювати, то не що. Дякую. Що буде ще? Дивіться, не сприймайте мою репліку як якусь критику чи ще щось, ну, але було б варто запросити кандидата на дану посаду на наступні 4 роки. Ми працюємо, я чуть не кожного місяця буваю в даному закладі, в науковому ліцеї. І працюємо і маємо бажання в цьому році там тобі, почати робити спорткомплекс вартістю приблизно 5-10 мільйонів гривень спільного ряду депутатів Верховної Ради України і так далі. Але ну, трошки зауваження до людей, які готували дане рішення, що треба було запросити. Ми в жодній ситуації не є проти даного кандидата, але на майбутнє прохання запрошувати. Я розумію, є пандемія, є ще щось, ну, на скайпі зробити, хай би, хоча б вийшло і так далі. Співпраця є тісна і насправді дуже багато чого помінялося. Я б не сказав би так кардинально, що попередні 5-7 років в даному закладі нічого не робилось. Робилось там і в попередні роки, ось таке. І народний, і командою народного депутата, в тому числі, робилося багато чого в даному закладі. Але на майбутнє візьміть до уваги, пане Михайло, що як будуть такі конкурси відбуватися, запрошувати до даних кандидатів. Зауваження правильне, я поможу. Якщо дозволите, є
постійна співпраця наша, і якщо ми були зараз знаходимося на Міжнародній комісії, освітянській комісії, таке питання було оприлюднене, питання було з жодного, з якихось зауважень, рекомендацій там, чи заперечень не надходило. Відповідно, там виявляється один з найвідаленіших заходів, але це один з тих заходів, який я знаю, напевно, найбільше, що там відбувається, тому що як мінімум раз в тиждень десь зізвонюємося з керівником. Так, можливо, треба було запросити, але я думаю, що і зараз бачу, що депутати, ніхто не має ніяких претензій до людини, тому можливо, і це, до речі, не конкурс. Вона, згідно закону, має право на продовження контракту. Перший шестирічний термін. Ще одне невеличке зауваження. Тому так. Просто я не дивився документи, які там сьогодні вчора присилались, так? Але там десь тиждень назад, коли присилалися ці документи, коли узгоджувалися, там було трошки інше питання. Так? Тобто там був не контракт, там було на ТВО. Дивіться, я трошечки внесу ясність. Фактично, якби контракт закінчується і робили вже так, якби по тому, як воно є. Тут єдине, що не слід забувати, що призначення керівників закладів загальної середньої освіти просто по іншому положенню у нас є. От. Тому по цьому положенню, відповідно до нового закону, там керівник таких закладів може бути два терміни по 6 років. Якщо ніколи не був директором, призначається на 2 роки по конкурсу, то що 2 роки назад якраз ми провели, Галина Йосипівна пам'ятає, от тоді навіть з відео трансляцією це, ну, доволі таке, таке положення. От, і тому тут суть, яка полягає в тому, що якщо зауваження до керівника немає, 2 роки проходить і 4 роки можна розпорядженням ГУВ, так. Тому тут, я думаю, просто такі неузгодження, які вони виникли, їх, я думаю, не повинно бути в майбутньому, і я думаю, що їх не буде. Керівника, переконаний, що в таких випадках запрошувати треба, тому що депутати можуть дійсно якісь запитання задавати, і це цілком природньо. Я думаю, в майбутньому виконавчий апарат це візьме до уваги. От, ну, єдине, я спілкувався позавчора з Плохотною, і навіть по цьому питанні питав, чи є претензії. Плохотна сказала, що в принципі претензій немає, і може продовжувати керівник працювати. От, ну, а з керівником з тиждень назад вона якраз і питала, розказувала мені за той проект, і я кажу, це цілком класно, що у нас так є, і проект будемо підтримувати 100%. От, тому, ну, ситуація отака, яка вона є. Я думаю, ті всі недоліки, які десь є, будемо виправляти по ходу. Ну, інше питання ще. Ну, це так, якщо вже не йде протокол, як то кажуть. Невідомо, чи 4 роки науковий ліцей проіснує, чи не проіснує. А як в цій ситуації? Ну, наприклад, ну просто для себе розуміти. От, наприклад, через 2 роки умови. Дивіться, це вже буде організація, відповідно до організації, це вже контракт не передбачає. Тоді вже анульовується. Звичайно, просто жодні слави. Ну, я так і контракт. Для себе. Це будь-який контракт, якщо є і якась організація. Хто його знає? Ми ж не знаємо. Є ж вся інформація. Ні, через, повірте, через контракт керівника ніколи заклад, ну, не буде існувати через контракт. Я ще, якщо дозволити, що ще би сказати. Хотів сказати про те, що Волинська обласна рада є найвищим представницьким органом, бо тут є найвищим законодавчим органом місцевим, так? Так можна сказати. Ми повинні показувати приклад виконання і дотримання умов закону. Тому що оці контракти і обов'язково проведення контрактів – це така собі джентльменська угода, яка ще була укладена депутатами між собою в попередній каденції. Я був депутатом, що не всіх керівників будемо призначати через конкурс. Але я хотів би звернути увагу, що незважаючи на таку позицію депутатського корпусу, яка зараз, в принципі, існує ще трудове законодавство і профільне законодавство, освітня, медицина. І потрібно зважати, люди це читають, вони дуже добре це законодавство знають. І зробив нам зауваження, що така депутат, я не буду говорити, хто, юридично, цілком правильне зауваження. Тому що навіть якщо ми таку джентльменську угоду заключили, що ми всіх хочемо слухати на конкурсі, то є законодавство, яке дає право людині
мати продовження контракту, бо вона конкурс пройшла. І в тому і тут саме такий випадок. Тому це треба зважати, і десь, можливо, які оцінні узгодження є. Ну, якби я би хотів, щоб обласна рада тримала мати все. Директні положення, якщо ви зводите. Справа в тому, що це єдине положення про конкурсний відбір і єдиний конкурсний закон, де зазначено, що директор в одному закладі може бути директором лише на два терміни. Тому якщо зараз вони не забирають право, чи будь-якого директора на 4 роки продовження, це означає, що лише 4 роки краде, бо вона буде не 12 вже років в цьому закладі директор, а лише 6 плюс 2. Розумієте? Ну, цей закон, він інший від усіх інших, які кадрові питання приклювали. Тому саме сьогодні отак вийшло, вибачте. Хоч ви старші комісії. За рекомендації чи будуть ще? Скажу ще один. В цьому плані, значить, оце враховуючи оці всі моменти, які сказано було, сьогодні опрацьовується по галузі освіти, знаючи. По галузі медицини там своє, по галузі освіти само собою. Щоб оці розбіжності я хочу вам доповісти, що слідкуємо за тими змінами, які є, і ми працюємо над змінами до положень, щоб у тих моментів будемо десь пропонувати народним депутатів значення. Дякую. Пропозицій більше не буде. Всім був розданий проект рекомендацій, надісланий на електронні пошти і на месенджери. Чи є потреба зачитувати проект рекомендацій? Тоді пропоную підтримати запропонований проект рекомендацій комісії. Хто за дане рішення? Одноголосно. Дякую. Питання друге різне. Чи є пропозиції для розгляду? Якщо пропозицій немає, дякую за роботу. Всі питання розглянуть. Всі на день.